Всім привіт! Вітаю вас на каналі Хендмейд майстерня Наталії. Сьогодні у мене ось такі резиночки з репсової стрічки шириною 1 см на подложці із мережива. Ось такі в мене текстолітові серединочки, троянди і морозиво. А вам пропонують зробити таку ж резиночку, тільки всерединка у нас буде патч, ведрик і троянди. Починаємо з підложки.
складаємо їх разом. Відразу ж пришиємо наш патчик. Патчі, якщо кріплення наверх, то я намагаюся пришити. А лише потім будемо підклеювати.